Слава Україні! Ситуація в регіоні повністю контрольована. Не забувайте про те, що ворог вивів у Чорне море 19 кораблів та катерів, серед них 2 ракетоносії, 16 калібрів, які загрожують Одещині та нашим сусіднім регіонам і всій державі в цілому. Ракетними обстрілами, я про них. Тому ж дотримуйтесь сигналів повітряної тривоги, саме алгоритмів дій під час цих сигналів. Звичайно, не можу не сказати кілька слів про Херсон, і більше буду звертатися саме до вас, мої дорогі друзі. Ну і до себе, власне, теж, звичайно. Спочатку скажу про найголовніше, що рівень стратегічного та тактичного мислення наших Збройних сил, очільників Збройних сил, командирів різних ланок і наших бійців, якщо ми говоримо, звичайно, про тактику, сьогодні досяг того рівня і показав той рівень, який обов'язково дозволить нам потім писати підручники про всі ці операції, зокрема Херсонську операцію. Звичайно, дуже важко сьогодні стримувати емоції, але я буду намагатися робити це сам і, власне, запрошую вас теж до цього. Не може бути, знаєте, завищеної ейфорії, про це я кажу постійно, знову таки звертаючись і до своїх власних відчуттів, і до вас. Ще раз скажу, наші Збройні Сили просто найкрутіші у світі. Але звертаюся до вас, я обіцяв про це говорити. Я сказав про завищені очікування. Найголовніший прогноз, який ми можемо давати, і ми його з вами даємо постійно, це те, що Україна переможе. Відбувається це дуже великою ціною. Пам'ятайте про це. І не забувайте про те, що важка бойова робота, в тому числі, на жаль, з втратами, але й з перемогами, вона йде повсякденно, погодинно і щохвилинно. І вона продовжується, і буде ще продовжуватися. І попереду ще багато іспитів. І кожному з нас необхідно працювати далі. Пораділи, трошечки посвяткували, якщо є така можливість. Якщо є можливість, їй треба використовувати той відпочити і рухатися далі. Завдання, які стоять попереду, вони просто, не просто, вірніше, амбітні. Вони надзвичайно великі і важливі. Повне звільнення наших тимчасово окупованих територій. І ми мусимо для цього все зробити. Тому до праці, видихнемо, тримаємо розум холодним, серце гаряче, звичайно, б'ється. І пам'ятаємо, що треба любити Україну в собі, а не себе в Україні. Слава нації і смерть ворогам, заклятим ворогам, яких багато, які вміють воювати, не забувайте про це, але ми їх б'ємо. І посміхніться. Це додає сил. 100%. Я це знаю. Тож тихої ночі нам усім. Ворог отримав величезних люлей. І зараз буде атакувати знову наші інфраструктурні об'єкти кожного з нас. Але ми витримали, витримуємо і переможемо. Це найголовніше.